полноприводный внедорожник, полноприводный внедорожник, полноприводный внедорожник, как любой мужик. Дороги нет. Снігу десь сантиметрів, мабуть, з 50. От, щоб ви розуміли, от я стою по коліна. По полях. Так, у нас джип. Джип Рангель. Слегка йде. Попробуй тобі. Ніва. І походу. Все. Чешина Нива. Саня, привет. Так, ну, от у нас такий уровень снігу. Як сніжок? Йоп твою мать, тут ще більше, бля. В ровень. Помагай.
Тому що, бач, сразу начал, бля, витолкали. Бачите, сразу начал пихати і витолкали. Де тут оця дорога йде? Ось його і дорога. Тут нормально сніг. Так, відходь, відходь, бо він зараз, наверно, сюди. Багато, то мало. Ось дорога, бач, де вони йдуть. І тому воно сходить. Та його скинуло. Ось йшла дорога і ось скинуло. Воно повертає. Вон до того. Ти просто в поле пішов, пішов назад трошки. Рубрика старка. Толкаємо старе говно. Коліна, де? О, хоч трохи розвернув залечик. Ходи. Давай назад. Може, хай так і пробує назад. Що, опікся? Температури не було. Опікся чи ні? Та це не по... А майки, що, влявся десь? Антифризм. Вмивайся вже. Та там немає температури.